Андрій Ковальський з новинами спорту. Доброго ранку, Петре. Сьогодні дуже важливий день для 8 команд, для усіх збірних Європи, які ще зберігають шанси потрапити на чемпіонат світу з футболу наступного року, у тому числі і Україна. FIFA сьогодні публікує новий рейтинг, і за його результатами сформують стикові матчі. Тобто поділять команди за рейтингом на два кошики. Але вже зараз можна сказати, що цим буде незадоволена Франція. За рейтингом французи потрапляють до несіяних разом з румунами, шведами та ісландцями. Тобто отримують суперники потенційно сильніших збірних. Серед можливих сіяні Україна, Португалія, Хорватія і Греція. Французи обурені і вимагають змінити систему плей-офф. Жеребкування вже в понеділок. Невдалі виступи в відборі – звільнення. Вальдемар Форналік більше не головний тренер збірної Польщі. Поразки від України та Англії стали останньою краплею терпіння для Польського футбольного союзу. А четверте місце у відбірній групі було визначено як провал. Нового наставника поляки обіцяли назвати протягом найближчих двох тижнів. А ось Хорватський футбольний союз з тим, хто тренуватиме збірну, довго не визначався. Прохання головного тренера Ігора Штімаца про звільнення вони задовольнили. І фактично відразу виконувачем обов'язки головного тренера призначили Ніко Ковача, який раніше працював з молодіжкою. Причиною звільнення 46-річний Штімац назвав невиразні результати команди в останніх матчах та недовіру до нього з боку Хорватського футбольного союзу. Написавши заяву, він хотів дати можливість комусь іншому змінити гру збірної і краще підготувати хорватів до матчів плей-офф. Тим часом головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам, на відміну від представників федерації, не надто переймається майбутнім жеребком раунду плей-офф. Адже всі чотири команди, які можуть стати суперниками, наставник назвав сильними. Він зазначив, що у Португалії та Швеції є зірки калібру Роналду та Ібрагімовича, а Греція та Україна відзначаються потужною командною грою. Попри це, Дешам наголосив, що майбутнім суперникам Франції буде не до жартів. Адже у своїх хлопців він вірить. А ось головний тренер збірної Англії Рой Ходжсон вже говорить про майбутній мундіаль, основними фаворитами якого він назвав команди з Південної Америки. Своїх підопічних до фаворитів він не приписує і зазначає, що у збірної Англії зараз перехідний період з великою кількістю молодих гравців. Проте Ходжсон переконаний, що поступово його команда стане сильнішою і на чемпіонаті світу в Бразилії демонструватиме ще потужнішу гру, ніж у відбірній кампанії. Олександр Якуба, факти ICTV.